Уже в ноябре все украинцы, в том числе, естественно, и словачане, получили платежки за коммунальные услуги с суммами без учета льгот и субсидий. Мы получили дополнительное разъяснение от начальника управления социальной защиты населения об информировании смс-ками суммы льгот и порядке их перечисления. Почали отримувати обіцяні смс-повідомлення. Трохи це вийшло пізніше, ніж очікувалось. Хочу наголосити про те, що інформацію про суму перерахованих коштів пільг, а також інформація, яка містить це смс-повідомлення, вона можна отримати в Ощадбанку. Управління цією інформацією не володіє. Коли виникають питання, необхідно звернутися на гарячу лінію Ощадбанку 0800 210 800. І також хотілося б зазначити, що надійшли роз'яснення щодо порядку перерахування коштів. А саме, пільги були нараховані управлінням на кожну послугу відповідний відсоток, але Ощадбанк здійснив перерахування коштів за пріоритетними напрямками, які визначені постановою. Тобто, в першу чергу фінансується теплопостачання. Потім, якщо суми нарахованої пільги, тобто береться загальна сума нарахованої пільги, береться нарахування за тепло, іде в першу чергу перерахування за тепло. Якщо сума пільги залишилась після перерахування за тепло, то потім буде спрямовано на гарячу воду. Якщо є залишок на холодну воду, водовідведення, електроенергію, потім вивіз поводження з побутовими відходами, управління багатоквартирним будинком, іде перерахування в останню чергу. В зв'язку з цим виникає така ситуація. Коли отримуєте квитанції, які будуть приходити в повному обсязі, можна буде від суми за опалення відняти суму нарахованої пільги. Я сподіваюся, що цього тижня у нас буде можливість все-таки роздрукувати повідомлення про суму нарахованої пільги з листопада місяця, яка буде незмінною до кінця опалювального сезону за умови, якщо не зміняться тарифи. Ви будете мати можливість від суми квитанції за тепло відрахувати суму пільги. І якщо у вас буде залишок, то залишок буде спрямовуватися або на гарячу воду, або на холодну воду, водовідведення, електроенергію в порядку черговості. Також хотілося б наголосити про те, що для пільговиків є можливість зареєструватися в особистому кабінеті, це в Ощадбанку, і там вся ця чудова інформація видно про суму нарахованої пільги, перерахованої, а також куди вона спрямована, якому підприємству, за яку послугу. Також в цьому кабінеті ви будете мати можливість змінити пріоритет перерахування. Тобто, якщо людина, наприклад, бажає, щоб в першу чергу покривалась плата за електроенергію, вона це може скористатися сервісом особистого кабінету і змінити прямування нарахованої пільги. Ну і за більш детальною інформацією можна звертатись знову ж таки до управління соціального захисту. Прийом здійснюється в 110-му кабінеті щоденно без обідньої перерви з 8 до 5. У п'ятницю до 16 години. Знову хочу ще раз наголосити, що з питань перерахування коштів за спожиті житлово-комунальні послуги, а також інформація, яка надійшла в смс-повідомленнях, необхідно звертатись до Ощадбанку 0800 210 800.